Закарпатці продовжують хворіти на кір. З початку року в області зареєстровано 48 випадків, в той час як за аналогічний період в області виявили лише один випадок кору. Зараз ми говоримо про ускладнення епідемічної ситуації. Звичайно, що як є поодинокі випадки кору спорадичні, так відповідно, оскільки це є висококонтагіозна така інфекція, ми реєструємо і будемо реєструвати спалахи кору, якщо ми будемо мати значну частку неімунного населення. Найчастіше хворіють жителі Мукачівського, Охуського, Ужгородського та Тячівського районів. Здебільшого це невакциновані діти від 5 до 14 років. Звичайно, що групою ризику є діти невакциновані, позаяк 70% пацієнтів вони не мали жодного щеплення, це були відмови з різних причин, це були просто невідвідування щеплювальних пунктів, коли їх запрошували на вакцинацію. Ось. І відповідно серед неімунного населення кір надзвичайно швидко поширюється. І зараз як такі заходи реагування, у нас також по цьому спалаху, який триває в Мукачеві, і де захворіло 9 дітей. Також ми провели відповідні заходи, відбувся виїзд на місце по місцю проживання таких пацієнтів, і за один вакцинальний день ми провели щеплення 56 діткам проти кору, паротиту і краснухи. Нагадаємо, кір – гостре вірусне захворювання, що супроводжується загальним ураженням верхніх дихальних шляхів, висипом і поширенням токсинів по всьому організму. Першою ознакою недуги є значне підвищення температури, нежить, кашель, почервоніння очей і сльозотеча. Спеціального лікування від кору нема. Найкращий захист – вакцинація. Зараз така основна рекомендація, особливо коли дітки пішли у дитячі садочки і відновили свою роботу, заклади освіти розпочали новий навчальний рік, зокрема, це офлайн навчання, тобто всі відвідують школи, то дуже велику увагу треба приділити власне з'ясуванню імунного статусу. І якщо з тих чи інших причин дитина або зовсім не отримала вакцинацію, а це є дві дози, вона повинна отримати до 6 років вже має мати, або якщо це були порушення графіку календаря, необхідно звернутися до сімейного лікаря і відповідно пройти вакцинацію. Ускладнення епідеміологічної ситуації на Закарпатті через кір медики спостерігають з травня поточного року. У літній період поширення недуги дещо зменшилося, та з початком навчання прогнозують незначний зріст захворюваності. Лікарі нагадують, кір – вакцинокерована інфекція, і щоб захиститися від неї, слід вчасно вакцинуватися. Адже щеплення – це єдиний надійний спосіб вберегтися від важких наслідків захворювання.